Субота, 24 лютого. Ви дивитесь новини на 11-му. Студію Олена Петриченкова. Вітаю. 2 роки спротиву. Як Дніпро та його жителів змінила велика війна? До другої річниці повномасштабного вторгнення наш цикл матеріалів та ексклюзивних інтерв'ю. Не пропустіть. Втратив 49 кілограмів, з перебитими ногами терпів голод та знущання вагнерівців. Історія бійця, що після 4 місяців полону повернувся додому. Її шеврони та тактичний одяг з вишивкою носять військові в різних куточках України. Як дніпрянка з нуля відкрила власне виробництво, розкажемо в випуску. Цей день назавжди в пам'яті тих, хто його пережив 24 лютого. Друга річниця повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Того дня близько 5:00 українці прокинулися від вибухів. РФ атакувала цивільні та військові об'єкти в Києві, Дніпрі, Харкові, Одесі, Івано-Франківську. Того жахливого ранку ворог випустив 150 ракет. У Дніпрі через запровадження воєнного стану закрили школи і дитсадки. До військкоматів вишикувалися черги. У волонтерських центрах почали збирати гуманітарну допомогу для ЗСУ та переселенців. Одні народні умірці почали робити їжаки для захисту кордонів області, інші ж – коктейлі Молотова. На що ті здатні, показали кияни. Вони зупинили на околицях столиці танкову колону окупантів. Сьогодні 731-ша доба Великої війни. І звичайні люди разом із ЗСУ продовжують разом боронити країну та наближати нашу перемогу. 2 роки, як росіяни обстрілюють Дніпро всіма видами ракет. Десятки розбитих будівель, понівечених осель та зламаних життів. За цей час місто вже пристосувалось до воєнних реалій. Комендантська година стала нормою, сирени не лякають, а бетонні укриття органічно вписались в міський простір. Як наш Дніпро та ми змінились за ці 2 роки спротиву? Репортаж 11-го. Вибухи, влучання ракети, дронів та робота ППО. За 2 роки Великої війни ми точно вивчили, як звучить страх і горе. А розбомблені будинки, лікарні та торговельні центри вже буквально стали частиною міського простору. До цього, на жаль, вже цілком адаптувались дніпряни. Всі ці прильоти, що в Аполо, що в роддом, все це було, я все це чула, цей свист над головою. Можу сказати, що так, адаптувалися, і мені здається, психіка має до цього адаптуватися, тому що ми просто з'їдемо з глузду. Місто пережило десятки атак росіян. Розбомблені будівлі є чи не в кожному районі міста. Проходячи повз них щодня, містяни вже не реагують гостро. Іноді навіть ми не вмикаємося в якісь травматичні новини, які реально травматичні. І з одного боку, ми таке питання, ми що, втрачаємо людяність? Можливо, трошечки, але це така анестезія для того, щоб вижити і прожити. Вікна заклеєні скотчем та забиті ОСБ-плитами також стали нормою прифронтового пейзажу. З часом ти до цього звикаєш, але на початку це було трішки дивно. До 24 лютого 22-го геть лякав і звук сирени. Якби раніше до війни прозвучала сирена, мене б це до мурашок би почали б тривожити. Комендантська година – ще одна норма, до якої всі звикли. Раніше до часу ми не були прив'язані, у нас було спокійне життя. А зараз 12-та година, все потрібно додому. А бетонні укриття вже не аномалія. Вони чи не у кожному районі міста. Понад 120 споруд стали органічною частиною міського простору. Це не про красу, це про функціонал. Самі укриття повинні стояти так, щоб не заважати пішоходам. Краще, якщо б їх не було. Але це реалії. Хай трошки постоять. Найкоротше у світі та непопулярне у більшості дніпрян метро. Велика війна зробила надважливим об'єктом. Тут не тільки ховаються від ракет, в підзамку спустилось і усе культурне життя міста. В метро пишуть національні диктанти, проводять концерти та фестивалі. Один із наймасовіших заходів, які ми робили саме у підземці, це був День міста. І ця сцена зібрала навколо себе більше 2000 людей. Світлана – організаторка кількох концертів у метро. Каже, до викликів війни адаптуються і грають за новими правилами.
Це і називається адаптація. У нас немає іншого виходу. Ми не можемо зібрати людей на площі. І я вам скажу, більшість людей не піде на площу, на якийсь масовий захід, бо вже за стільки часу у нас люди нарешті зрозуміли, що війна, вона не десь там. Розрив з колоніальним минулим. Повномасштабне вторгнення змусило вкотре переосмислити культурний простір Дніпра. Лише за 23-й рік міські вулиці змінили понад 250 назв. Нормальний стан нашої душі. Ми хочемо, щоб було наше, українське, і ніяк не проросійське і так далі. З істориком Валентином Старостіним розмовляємо на колишньому проспекті Пушкіна, тепер Лесі Українки. Перейменування цієї частини міста видалось непростим. Одні люди сприйняли, інші не сприйняли. Але питання в тому, що те, що змінювалось в 15-му році, вже сприймається нормально. Тобто на те, щоб ці зміни були засвоєні, потрібен час. Потреба в дерусифікації велика – позбутись чужого і знов відкрити своє коріння. Пам'ять про яке століттями знищували – надважливо. День, коли Авдіївку об'явили окуповано, одне з перших рішень – повернення всіх назв вулиць до 14-го року. От прямо зараз. Тобто вони це вважають важливим. Чому ми це маємо вважати неважливим? Спочатку на цьому монументі встановили Катерину ІІ. Потім, після того, як прийшла радянська влада окупаційна, її зняли. І він пустував до 70-х років, поки тут не поставили Ломоносова. Паралельно з перейменуванням вулиць взялись і за демонтаж пам'ятників радянським вождям. До речі, вперше зносити постаменти Леніну в Україні почали ще у 2008-му. Потім розпочалась хвиля після закону декомунізації в 15-му році. І таким чином до початку повномасштабної в Дніпрі було демонтовано 85 пам'ятників і пам'яток. Але про це, може, перші якісь згадувалися, а потім це, як і перейменування вулиць, вже війшло в якусь колію. За два роки війни поранений Дніпро, як і вся Україна, став ще міцнішим. Стрес, страх та спротив нас загартували, але й неабияк адаптували до нової реальності. Головне, кажуть психологи, це її прийняти, адаптуватись та продовжувати жити. Живемо кожен день, робимо те, що можемо, впливаємо на те, що можемо, і тоді ми збережемо здоровий глузд і своє психічне здоров'я. Марко Ручко, Олександр Довгень, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Фронтові зведення в режимі онлайн, тонни аналітики, думок, експертів та блогерів. І все це у смартфоні. З початком повномасштабного вторгнення українські новини перекочували у месенджери та Ютуб. В інформаційному вирі легко загубитися і стати жертвою російської ПСО або фейків. Як перевіряти інформацію в інтернеті та яким джерелам довіряти, у своєму матеріалі розкаже Владислав Авдієнко. Перші дні повномасштабного вторгнення. Ми з жахом спостерігали, як Росія окуповує наші території. Так само в прямому ефірі, але зі сльозами на очах, ми стежили за контрнаступом наших захисників на Харківщині, Херсонщині, Запоріжжі та Донеччині. Звільнено. Слава Україні! Саме в соцмережах ми оперативно дізнаємось про жахливі наслідки російських терактів та переглядаємо перші щемливі кадри повернення з полону наших бійців. Слава Україні! Ми запитали дніпрян, де вони дізнаються новини. В інтернеті, де ж? Фейсбук і Ютуб, і все, що мені інтересно. Ну, дивлюсь по телебаченню, 11 канал. Ти тільки в своєму гаджеті, в телефоні. Телеграм, в телефоні. І справді, в соцмережах мають акаунти всі відомства та офіційні особи. Військові адміністрації, поліція, Генштаб ЗСУ та, звісно ж, президент. Також є чати, що сповіщають про тривогу та ще й вказують, яке саме місто чи селище під прицілом російських окупантів. Але серед корисної інформації – купа російських фейків. Ось чергова вистава. Начебто українські захисниці плачуть через перебування на нулі. Що трапилось? Чому ти плачеш? Не турбуйся, все буде добре. Я турбуюся. Жінка на нулі. Що вона може? Ну що вона може? Це типове ІПСО, пояснює аналітик-фактчекер Віктор Шолудько. Тільки його команда спростовує щомісяця близько сотні ворожих фейків. Дискредитація ЗСУ – незмінна ціль росіян. Що на фронт підуть всі жінки повністю,
І знову ж таки, це, наприклад, перепливає з інших фейків про те, що там Україна несе неймовірні втрати на фронті. Це намагання зриву мобілізації. Натрапити на фейк можна навіть в закордонних виданнях. Такий журнал Military Watch Magazine. Він спеціалізується на військовій тематиці, поширював якраз такі от російські, проросійські наративи. Західні танки, вони там гірші за російські, радянські, там через вагу, через снаряди, через броню, через тощо. Хоча є нас насправді зовсім інший аргумент. Навіть правдива інформація може миттєво змінитись і втратити актуальність, каже наша колега з 20-річним досвідом Тетяна Заєць. Тому перевіряє дані щонайменше у 5 джерелах і закликає не вірити одразу всьому, що читаємо. Будь, ну, наприклад, піднялися у небо 9 ту, 9 ворожих, вони несуть там якісь ракети. Але так може бути, що це просто навчальні якісь польоти. Потрібно зачекати якийсь час, бо ці повідомлення, як завжди, видаляються, наче нічого не було. Хто поверне нам наш психологічний стан? Чи не найбільше фейків нині поширюють у Телеграм, заявили у Нацраді з питань телебачення та радіомовлення. Там переконані, із месенджером треба боротись на законодавчому рівні. Це явище, з яким потрібно дуже серйозно боротися. І до моєї радості сказати, я вже почула від наших депутатів думки про це. Натомість у кіберполіції вважають, якісний контент обмежувати не можна. Технічно це складно, недоречно на часі. Це все-таки платформа для висловлення думок. Ми бачимо великі потужні проекти, соціальні, інформаційні, які діють в Телеграмі. І тому, звичайно, підтримка скажена. Ну, тобто, будь-які дискусії, що пора закривати Телеграм, вони наштовхуються на певне несприйняття навіть суспільством. Вихід – створити собі набір офіційних каналів. А як розрізнити фейк – запам'ятовуйте. Перше – відсутність джерела інформації. Друге – кричущий, скандальний заголовок. Емоційність в першу чергу, тобто, що звертають увагу на емоцію, а не на факти. Отож, не лінуйтесь перевіряти сумнівну інформацію, бодай у пошуковику. А щоб бути впевненим у її правдивості, шукайте перше джерело. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Євген Шпак. Новини 11 каналу. Він головний лікар потужного медзакладу, де останні 10 років наших поранених захисників в буквальному сенсі витягують з того світу. Як його команді лікарів це вдається в умовах постійних повітряних тривог та ракетних обстрілів. До другої річниці повномасштабного вторгнення історія Сергія Риженка, лікаря, якого знає вся країна, в ексклюзивному інтерв'ю Тетяни Заєць. Коли для вас, як саме для лікаря, почалася війна? Для мене війна почалася ще 10 років тому назад. Сергій Риженко – заслужений лікар України, володар низки орденів за заслуги, орденів Ярослава Мудрого та премії «Людина року» в Україні. Коли привезли перших відважних українців до нас в лікарню з Донецької області, прямо з позиції, вони ще були притрушені пилюкою, пахнули такою справжньою військовою гарю. Ми не знали, що з ними робити. Не знали, виживуть чи не виживуть. Але сталося диво. Всі вони не тільки вижили, а ще й більшість з них повернулися до своїх побратимів. Деякі стали великими воєначальниками. Один став міністром. Я дуже радий, що ми в той для нас непростий час, без досвіду, без якихось потужних ліків, змогли зробити все можливе, щоб врятувати життя. Скажіть, будь ласка, що вважаєте для себе, для вашого колективу найбільшим випробуванням під час війни? Кожний день – це від 50 до 100 важких операцій, яких раніше не було. І кожна операція – це людське життя. І я зараз наповну знаю, що більшість би цих людей врятувати б нам не вдалося, якби колектив не зрятувався і не робив все можливе для їх виживання. Ці дні всі схожі один на один, всі 700 з лишніх днів війни дуже схожі. І всі поранені дуже схожі. Але головне одне – щодні зосталися живими
а інші, на жаль, ні. Що змінило вас за час війни? Це воля до життя. Коли я бачу цих поранених хлопців, ці страждання їх батьків, я завжди думаю, що в мене все гаразд, що я сама щаслива людина в світі. Ну, в всякому разі, сама щаслива людина в Україні. І це мене десь заспокоює. Яка ваша найбільша професійна перемога? Про що згадуєте, про що думаєте? Завжди війна – це такий великий досвід для медиків, величезний досвід. Ми бачили, що ще тоді в Кримську війну великий український хірург Микола Пірогов, який оперував у нас тут, більше 10 тисяч воїнів тоді пройшло через руки цього хірурга. І зараз через наші руки вже пройшло майже 30 тисяч поранених. Це все досвід. Я знаю, що кожен молодий лікар, який пропрацював ці 2 роки, вже має досвід більше, ніж будь-який лікар, який пропрацював все життя. Особливо, якщо це хірург або анестезіолог. Як зміниться ваша робота після нашої перемоги? Піду відпустку. Перше, що я зроблю, піду відпустку. Постараюсь виспатись, тому що хронічно сплю не більше 5 годин. 4-5 годин за добу. Не знаю, що це, може, інші проблеми, але хочу виспатись добре, хочу набратися сил, щоб лікарню відбудувати, поставити тут новий пологовий будинок, де будуть народжуватися нові українці. Зараз, під час нашої бесіди, тут оперують американські нейрохірурги, які вчаться у нас. Вони професори, вони пройшли кілька війн, але з радістю приїжджають до нас, щоб лікувати комбат-травму на рівні. Я горжуся, що сьогодні лікарня має такий досвід, страшний досвід, військовий досвід. Але він дуже потрібний всьому світу. За час війни обласна лікарня прийняла майже 30 тисяч військових. Щоденно до заводу привозять найтяжчих пацієнтів. 90% із них вдається повернути до життя. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Втратив 49 кілограмів, з перебитими ногами терпів голод та знущання вагнерівців. Далі історія бійця з Нікополя, що повернувся на батьківщину після 4 місяців полону. Що довелось пережити воїну, хто підтримує та допомагає відновлюватися? Далі в ексклюзивному інтерв'ю. На цих кадрах звільнений з російського полону нікополець Василь Кирпа. У колонії оборонця з перебитими ногами не лікували належним чином. Знеселений чоловік майже зневірився повернутися на батьківщину. Повірив я, звісно, вже в госпіталі, коли сказали, що бросайте його оперувати, ми його забираємо на обмін. Ну, все одно вже думаєш, ну хоч би нічого не помінялось, хоч би нічого не помінялось, і ото вже все. Виїжджаємо, зелений коридор. Обміняли Нікополь разом із іншими 105 українськими солдатами у травні минулого року. Василь ділиться, довгий час не міг наїстися, бо в російському таборі українців морили голодом. Банка тушонки 250 грам і банка горошка – це була на 4 чоловік на сутки. Складні поранення чоловік отримав у прямому зіткненні з вагнерівцями. Встиг попередити побратимів про атаку, та сам відступити не зміг. Ну, головне, що коли я коли той начав на мене гранати кидати, що наших врасплох не застали. Так би я себе не побачив, що двері рипнули, то наших би там хорошо на місці всю проти положили.
А так що я крикнув, хто там, він Одеса. Я кажу, кузнець. Він почав гранатами кидати, наче вже побачили, що вагнера тут. Після того бою рідні отримали звістку про зникнення Василя безвісті і почали розшуки серед полонених у російських групах. Долучилися і колеги з заводу. Тривога, сильна була тривога. Тривога була у всіх. Начали ми переживати, почали. Даже, как говорится, своими словами и помощи молитвы просили. Но это было очень сильно тяжело. Оборонця впізнали на одному з відео – прикутим до ліжка, але живим. Звільнення з полону чекали 4 місяці. Сподівалися на диво, і воно сталося. По телевізору показали обмін, і от це ж відео, і я дивлюся, Ваську нашого ведуть. Ну, эмоции, честно, ну, это не передать. Ну, конечно, вид у него был, под руки вели, одни ребра, и, ну, страшно на него смотреть. Ну, факт тот, что уже был живой, уже вот он, наш Вася, вот-вот, он по телевизору, уже он здесь. Після полону Василь не міг ходити. Одна нога зрослася, в іншій уламки застрягли в кістці та обрусли живою тканиною. Вона ж з двох сторон сьой до этого, і оце ж все... тут всі мишці нарушені. Найбільше безпокоїло тут в кості 3 осколки отут. Вони зруйнували кістку, там перелом відкритий. Ноги Василя після звільнення рятували дніпровські лікарі та Інтерпайп Нікотюб, де чоловік працював до війни. Після поранення пройшло багато часу. Це унеможливило видалення осколків без ще більшої травматизації. Знову став на свої ноги лише у реабілітаційному центрі рекавері. Без сліз не можна було дивитися ті відео, коли він за короткий час вже почав ходити, спочатку за допомогою милиць, паличок, і як він там по сходам вже спускався. І він в нас справжній герой. Боротьба Василя за право повноцінно ходити триває вже 8 місяців. Але шлях відновлення ветерана ще тільки розпочато. На щастя, на ньому він не самотній. Роботодавець надає повний медичний супровід. Ми будемо проводити і відновлення його фізичного стану, і надамо йому ліки, проведемо курс лікування медикаментозний, який поряд з фізичною реабілітацією дасть найкращі результати. Колеги ж по роботі підтримують та вірять, зовсім скоро Василь повернеться до свого дружнього колективу. Очень ждемо, очень любим, ждемо. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Її шеврони та тактичний одяг з вишивкою носять військові в різних куточках України. Дніпрянка організувала свою студію і почала власне підприємництво з нуля. Воно не тільки вистояло в скрутні часи, а й масштабувалось. Бо більше є багато планів. Про стійкий жіночий бізнес під час війни. Далі наш наступний сюжет. Медикиня за фахом, тепер Олена – бізнес-вумен. Так, я 3 роки працювала на швидкій допомозі. Це її вишивальні машини. Кожна має ім'я. Це Федір. Його звуть Федя. Фортевер, тому він Федя. А ці дівчата – це Галі. Вони Хала називаються, тому вони Галі. Власну справу жінка почала в декретній відпустці 10 років тому. Тепер в неї 3 дітей, а хобі переросло в бізнес. Починала з однієї маленької бутової машинки швейної, яку я придбала в кредит. І мені здавалося, що це вау, як круто. Зараз у мене 5 промислових вишивальних великих вже машин і команда з 6 людей, які мені допомагають в моїй роботі. Спочатку Олена виготовляла шеврони. Тепер асортимент гаптованих речей значно збільшився. Бойові вишиванки від Яшиної популярні як серед військових, так і серед волонтерів. Хлопці їх полюбляють і на свята одягати, а також є такі наші воїни, які йдуть з ними у бій. І там теж присилають світлини, мені дуже приємно. Ось тут у студії чаклують над створенням ескізів для майбутніх вишиванок та шевронів. Моя функція із от такої картинки – зробити те, що зрозуміє машина, і вийде такий невеличкий, гарнесенький вишитий шеврончик.
Олена зробила акцент у бізнесі на ексклюзивних виробах. Виявилось, це також може приносити дохід. Вижити під час війни, каже жінка, допомогла відповідальність та гнучкість. Цьому навчило материнство. Як і в материнстві, треба постійно підлаштовуватися під зміни якісь. Бо всього там ти планувала собі одне, а раз там хтось захворів зовсім по-іншому. Треба мати план А, план Б, план С. І між цим не втрачати час себе і діяти в рамках своїх цілей. А ще треба шукати можливості, каже Олена. Нещодавно відкрила для себе грантові програми. І за ці гроші вже придбала ще одну вишивальну машинку. Є телеграм-канали, в яких прямо от гранти написано, можна там дізнаватися про нові можливості. В соцмережах дуже часто поширюють посилання. Я, наприклад, в цю програму попала по посилці від знайомої, яка в Фейсбуці поширила її. Для роботи на новій машині власниця цеху взяла ученицю. Ганна – переселенка з Бахмута. Прийшла сюди спробувати себе. В Олени багато планів. Вона хоче масштабувати бізнес. Зокрема, відкрити власний швацький цех. Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важлива інформація, слідкуйте за 11-му соцмережа. Побачимось.